Сьогоднішній ранок я вирішила починати не з звичної медитації, бо одна мала подала мені вчора класну ідею, як зробити серветку із мотузки. У наших майстрів ремонту я поцупила трішки канатної нитки. Я думаю, вони не помітять, бо мені вона зараз потрібна більше, ніж їм. Також я взяла в них ще клею, ну, трішечки. Я думаю, вони також не помітять, бо доки вони стануть до роботи, я вже все поверну. Бачите, я зранку встала тут зробити цю серветку. Це ще один приклад того, як із нічого можна зробити класний декор, не витрачаючи на це купу коштів. Будь-яка праця заспокоює нерви, але ця особливо. Боже, як я люблю свою роботу. Спів пташків зранку, медузи плавають ось тут. Що може бути краще? Я не знаю, я вам теж бажаю, щоб ви любили те, чим займаєтесь. Ось і все. Ось така гарна серветка. Доки вона застигне, в мене є ще час для медитації.